Турецьк таки має шанси на водопостачання. Сьогодні на околиці міста на водогоні чергово почалися ремонтні роботи. Без води на межі гуманітарної катастрофи фронтове місто прожило все літо. Гілка водогону до Турецька тягнеться від окупованої Горлівки. Пошкоджена ділянка розташована в так званій сірій зоні. Тож для того, аби відремонтувати магістраль, потрібне було перемир'я. Але режим щоразу порушували бойовики. Тему продовжить Геннадій Вівденко. 8:30 ранку. 8 робітників вже готові до роботи. Мета – відновити повноцінне водопостачання Турецька Донецької області. Допомагають міжнародні організації. Прибувають представники місії Червоного Хреста та ОБСЄ. Вони як щит для ремонтників та саперів. У сірій зоні біля селища Південне ворожими осколками пошкоджено магістраль водопостачання. Анатолій Степанович – справжній герой. Лагодив трубу там ще у листопаді, вже в морози. Кілька разів навіть травмував руки кувалдою. Однак тоді все полагодив. Потім трубопровід бойовики знову перебили. Осколку там много попало? Ну, много. Ми перший раз зробили 10 аварій. Не знаю, сколько сейчас. Нам дали 3 дня. 3 дня достаточно. Деревом забиваем, чтобы вода не мешала. А потом, обвариваем металлом и завариваем. Гайки металлом, ставим. Да. Или латку. Ну, давай кувалдочкой. Колышек. Забили кувалдой, обрезали, приложили болт с гайкой, обварили, поджали болтом. И обварили болт, и обрезали. Причина прорыва? Пропадание трубы и, конечно, осколки побили. З 22 по 24 серпня трубу вже ремонтували. Постачання до Турецька води з окупованої Горлівки вдалося збільшити. Однак знайшлися нові прориви. Задача знайти прориви і встановити після того, як дали давлення. Прорив прориви нові пішли. Їх треба латати, тому працюємо. Головне – встигнути до холодів. Тоді технічний ремонт стане дуже складним. Зараз вода у Турецьку подається до 8 годин на добу. Буде 10 часов, буде 12 часов. Будемо смотреть по поступленню води, будемо увеличувати. Офіцери ВСУ напряму спілкуються з російськими командирами загонів бойовиків. Нарешті у перші дня ті таки дають дозвіл на в'їзд до сірої зони. Мешканка Південного свідчить, селище заливає водою з водогону. Ой, вода там, ріки текуть. Зразу йду там отак от вода. Скоро і город затопить. Ремонтна команда взялася до роботи. Однак слюсарі визнають, необхідна капітальна заміна старого водогону. Інакше ситуація з нестачею води в Турецьку буде повторюватися. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Бейдала. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області.